300 років тому нікому невідомий українець врятував столицю Австрії – Відень. 1683 року місто оточило численне турецьке військо. Надії на порятунок майже не лишилося. Серед віденців розповсюджувалася паніка. І раптом звичайний купець на ім'я Юрій Кульчицький перевдягається у вбрання турецького солдата. Проходить крізь ворожі кордони до австрійських союзників і приводить їхні війська на допомогу місту. Блокаду було прорвано, армію турків розбито. Після цього городяни носять Кульчицького на руках, шанують його подвиг і називають національним героєм Австрії. Минає 300 років. Ні, я нічого не знаю про Кульчицького. Я також. А хто це? О, ця особа, мабуть, не з Австрії, це точно. Мабуть, з іншої країни. Ми вирушаємо до столиці Австрії. Проведемо власне розслідування і розкриємо таємницю Юрія Кульчицького. Як цей українець потрапив до Відня? Заради чого він ризикував життям, щоб врятувати чуже для нього місто? Реальна історія про врятування Відня українським купцем за 300 років обросла подробицями і перетворилася на легенду з продовженням. Під час облоги перевдягнений на турка Кульчицький вибирається з Відня і приводить на допомогу армію союзників. Вона розбиває османське військо і рятує місто. У нагороду австрійський імператор дозволяє Кульчицькому обрати собі щось з турецьких трофеїв. Але його вибір дивує усіх. Єдине, що йому було потрібно, це 300 мішків із невідомим зерном. Над ним сміявся весь Відень. Його називали дурним та божевільним. Одні казали, що в тих мішках корм для верблюдів, а інші, що в них лежить диявольське зерно. Але навіщо воно було потрібне Кульчицькому, усі дізнались дещо пізніше. Першими ці загадкові ягоди відкрили ефіопи. Як і коли вони спробували їх, залишається загадкою. Але африканська легенда стверджує, честь відкриття дивозерен належить тваринам. За однією з легенд, першовідкривачами зерен були вівці. Якось вони спробували ось ці плоди із невідомого тоді дерева. Після цього тварини замість того, щоб лягати спати, почали скакати і танцювати. Це помітив пастух Калдим і вирішив і собі спробувати зерно. Кілька днів він перебував у піднесеному стані і кілька ночей не міг спати. Ці збудливі властивості ягід ефіопи оцінили. Вони почали змішувати їх з жиром та робити кульки. У їжу їх вживали перед битвами з сусідськими племенами. Африканці вважали, що ці ягоди – дарунок богів. У бою вони робили воїнів невтомними та прудкими. Потім про відкриття ефіопів дізналися араби. На відміну від африканців, араби почали варити ці ягоди і пити відвар з них. Спочатку як ліки, а згодом просто для задоволення. Дуже швидко напій став ідеальним замінником алкоголю, забороненого Кораном. Він поширився всіма мусульманськими країнами. Дерева, на яких визрівали ці невідомі плоди, почали вирощувати у Південній Америці, Африці та Індонезії. З цих земель ягоди і почали потрапляти до Європи. Так християнська церква проголосила відвар з невідомих ягід напоєм іновірців і подарунком диявола. У 13 столітті пити його забороняли, а тих, хто порушував заборону, звинувачували у служінні дияволу і навіть спалювали на вогнищі. Лише у 16 столітті його почали таємно вживати освічені європейці. Можливо, християни ніколи б так і не отримали дозвіл церкви відкрито пити те чорне мусульманське варево, якби не Юрій Кульчицький.
Ці загадкові зерна в Україні не ростуть, бо їм тут занадто холодно. Та мені все ж вдалося знайти рослину, про яку колись так мріяв у Відні Кульчицький. Ось ці дерева, на яких дозріває диявольське сім'я. Їх вирощують в спеціальних оранжереях при стабільній температурі – плюс 22 градуси. А ось це – їх легендарні плоди. На вигляд звичайні дерева з рясними невеликими плодами на гілках і кісточкою всередині. У чому ж їхній секрет? Науковий працівник Київського ботанічного саду Олена Сидоренко розповідає, вся справа у кісточках плодів. Це їх з'їдали перед битвою ефіопи і пили як ліки араби. У нас же ці зерна називаються кавою. З арабської мови слово «кауа» означає сила, енергія. Саме цей енергетичний напій, заборонений церквою, Європі відкрив нікому невідомий українець Юрій Кульчицький. Поляки називали Юрія Кульчицького своїм земляком. Вони доводили, що це варево для Європи відкрив саме їх побратим, оскільки народився на території тодішньої Речі Посполитої. Австрійці вважали його віденським купцем і приписували йому австрійське громадянство. Але насправді Кульчицький народився на українській землі. Ось у цьому селищі на Галичині, яке має назву Кульчиці. Всупереч легенді, вихідець з Кульчиць ніколи не був козаком. Насправді, Юрій Франц Кульчицький виріс у цьому селі, у заможній українській родині. Його діди були православними, а батько під впливом Польщі прийняв католицьку віру. Коли Юрій підріс, він, як і багато його земляків, поїхав вчитися до Відня. Тут, у Віденському університеті, на нього чекає кар'єра дипломата або військового. Та навчання іде погано. Кульчицький, який з дитинства був млявим, хворобливим хлопчиком, у Відні починає страждати від головного болю. Постійно скаржиться на погану пам'ять і запаморочення. Дипломовані європейські лікарі не можуть полегшити його страждань. І тоді друзі радять Юрієві звернутися за консультацією до східного лікаря. Цей араб мав свій метод лікування мігрені. Він приготував лікувальний відвар бінчу, а для цього розтер якісь чорні зерна. І кімнатою миттєво поширився дивний, ні на що не схожий запах. Тоді лікар пояснив, цей напій швидко поставить хворого на ноги, додасть сили, заспокоїть душу і розвеселить серце. Саме звична для нас зараз кава ще 300 років тому у Європі була забороненим диявольським напоєм. Гіркий смак і збудження, яке вона викликала, християни приписували нечистому. А от мусульмани використовували каву як ліки від багатьох хвороб – від нежиттю до мігрені. Під час мігрені у хворого розширюються судини головного мозку, а кілька ковтків кави навпаки сприяють їх звуженню. І біль минає. Цей чорний гіркий напій і справді поставив Юрія на ноги. Зникла млявість, з'явилася чіткість думок. Минає рік, і Юрій блискуче складає іспити. Тепер він один з найкращих випускників університету. Нікому невідомий виходець села Кульчиці раптом стає дипломатом і отримує роботу в посольстві Австрії у Туреччині. Що змінило цього млявого чоловіка? Про це не здогадуються навіть його друзі. Вечорами Кульчицький таємно збирає у себе на квартирі університетських друзів. Він обіцяє відкрити їм велику таємницю. Гості з недовірою спостерігали за ритуалом, який провадив Кульчицький. А він, не звертаючи уваги ні на кого, дістав якісь зерна та перемолов їх. Коли зерна перетворилися на порошок, залив їх холодною водою та поставив на вогнище. А чорний гіркий узвар, наче коштовність, розлив по горнятках.
та друзі не підтримали його захват. Куштуючи каву, вони дивувалися, як її, гірку, і з таким дивним смаком взагалі можна пити. Їх невдоволення вразило Кульчицького. Саме тоді у його душі народилася мрія. Зняти заборону з цього напою. Зробити так, щоб його оцінили не лише хворі на мігрень, але і здорові люди. Після закінчення університету Кульчицький потрапляє до Туреччини і отримує посаду перекладача у австрійському посольстві. Тепер він може пити каву стільки, скільки захоче. Та раптом його дипломатична служба уривається. Між Туреччиною та Австрією розпочинається війна. У планах турків заволодіти Європою. Великий візир отаманської порти Кара Мустафа мріє створити західну мусульманську державу зі столицею у Відні. А Кульчицькому довелося повернутися у місто разом з іншими дипломатами посольства. Тут йому знову стає тяжко. Без щоденної кави починає боліти голова. Він у запамороченні, з жахливою мігренню блукає містом. Як подолати цей біль? Де дістати рятівну каву? Мине небагато часу, і раптом станеться щось дивовижне. Про нікому невідомого купця невдаху заговорить увесь Відень. Біля його будинку стоятиме натовп людей, які мріятимуть поглянути на нього хоч одним оком. Що ж сталося 300 років тому у Відні? Нині Відень – кавова столиця Європи. 9 з 10 мільйонів туристів, які щороку приїздять сюди, знають, що саме з Відня кава поширилася Європою. І мріють спробувати каву по-віденськи. Кожна дитина у нас у Відні знає, що Кульчицький – це така легенда, яка на 100% співпадає з правдою, з реальністю. Це така хороша, улюблена легенда. Кінець 17 століття. Турки виступають у похід, мета якого – завоювати Європу. І передусім – захопити Відень. Похід очолює великий візир Кара Мустафа. Він настільки впевнений у перемозі, що збирається на цю війну, як на прогулянку. Бере з собою гарем, переносні сади та екзотичних тварин. А ще наказує узяти велику кількість мішків із кавою. Та навіть кілька кавових дерев. Дізнавшись, яке військо наближається до Відня, австрійський імператор Леопольд залишає місто. Міська влада мобілізує армію. Проте вдається зібрати всього 10 тисяч військових. Тоді у Відні оголошують набір добровольців. Туди і вступає Юрій Кульчицький. Але навіщо йому, чужинцю, ризикувати своїм життям, обороняючи міські мури? Оборонні мури Відня вважалися одними з кращих у Європі. Саме тому вдесятеро менше австрійське військо та городяни кілька тижнів утримують оборону. Проте турків надто багато. Вони безперервно обстрілюють Відень. У мешканців міста закінчуються запаси їжі. Їм загрожує голодна смерть. Від'їзд імператора та його оточення, життя в облозі і близька небезпека викликають паніку у місцевого населення. Австрійці починають говорити, що їх покинули на призволяще. Турки постійно лякають віденців. А у перервах між обстрілами з їхнього табору до міста поширюється аромат запашного варева. Він добре знайомий Юрію Кульчицькому. Саме тоді у Кульчицького виник план ризикнути. Він пройде крізь армію турків, покличе на допомогу і, якщо вдасться, поцупить одне з кавових дерев, щоб самому вирощувати каву, а не купувати її у купців. В ніч з 13 на 14 серпня 1683 року він вирушив у найнебезпечнішу подорож свого життя. Бургомістр дає Кульчицькому грамоти для короля.
у них міська влада закликає союзників допомогти Відню. Юрій перевдягається у турецьке вбрання і бере з собою товариша. Цю свою подорож він згодом опише у книжці, яка стане бестселером кінця 17 століття. І витримає 10 перевидань. Той шлях, що ним я простував, проліг безлюдними полями. Долини гори він минав, звивався темними лісами. Так починалася розповідь Кульчицького про свій легендарний похід. У Віденському музеї кави її і зараз, через 300 років, з задоволенням переповідають відвідувачам. Кульчицький є одним з головних персонажів австрійської історії, який і зараз приваблює сюди, до Відня, туристів. У тій війні Кульчицький працював як шпигун-розвідник. І саме завдяки Кульчицькому до Відня встигли завчасно підійти польські війська короля Яна Собеського. А за кілька днів турків оточує польсько-австрійська армія. Турецьке військо ганебно утікає з поля битви. Разом з ним поспіхом відступає і візир Кара Мустафа, залишивши свої намети та особисті речі. В нагороду за героїчний вчинок міська влада оголошує Кульчицького почесним громадянином Відня. Його винагороджують грішми, дарують власний будинок, навіть викарбовують монету на його честь. Та найголовніше – те, що йому дозволяють першим обрати собі щось із турецьких трофеїв. У Віденському музеї кави багато років зберігається ювілейна банка, випущена на честь 300-ліття звільнення Відня з турецької облоги. На ній зображений герой міста Юрій Кульчицький. Серед тих турецьких трофеїв він обрав єдину справді цінну для себе річ. Ось на цих пагорбах біля Відня стояли покинуті турками намети. Кульчицький довго блукав серед них та оминав усі скрині з золотом і дорогоцінним камінням. Віденці дивувались, що шукає цей дивний чоловік. А потім він зупиняється біля мішків із кормом для верблюдів. Звертається до бургомістра із проханням віддати йому знахідку. Чиновник, недовго думаючи, дає згоду. А насправді це було 300 мішків зі справжнісінькою кавою. А незабаром мешканці Відня дізналися, що було у тих турецьких мішках. Заборонена церквою кава. Так герой Відня першим порушив заборону на відкрите кавопиття. Але його не лише не покарали. Міська влада навіть дала йому концесію на відкриття кав'ярні. Рятівнику міста можна робити усе, що він забажає. Кульчицький був дуже розумною людиною. Вже за 2 роки після облоги він відкрив у Відні кав'ярню, яка називалася «Під синьою пляшкою». Він постійно наголошував на тому, що кава – корисний напій, який обов'язково мають спробувати та оцінити європейці. У своїй кав'ярні під синьою пляшкою герой війни Кульчицький особисто готував каву для кожного відвідувача. Сам Кульчицький тепер міг щодня смакувати улюблену каву. Але привчити до її гіркого смаку мешканців міста він не міг. Гіркий турецький напій не смакує віденцям. Вони приходять до Кульчицького під блакитну пляшку лише для того, щоб послухати його історії про порятунок Відня. Герой війни розчарований. Його справа не приносить очікуваного прибутку. Та одного дня до горнятка з кавою абсолютно випадково потрапив шматочок цукру. Кульчицький вирішив спробувати нібито зіпсований напій. І зрозумів, тепер його каву питимуть всі. Солодка та міцна кава з цукром викликала у Відні справжній ажіотаж. Тепер перед кав'ярнею почали збиратися величезні черги. Усі хотіли спробувати диво-напій від самого Кульчицького. А він продовжував експериментувати. Додавати до кави різні спеції та напої, доки не вигадав каву по-віденськи. Зараз я спробую приготувати каву так, як це робив Юрій Кульчицький.
Для початку ми повинні підсмажені кавові зерна перетерти. Потім ми будемо використовувати їх в пропорції одна ложка перемеленої кави на одне горлятко. Але спершу обов'язково покладемо кілька шматочків цукру на дно турки. Далі засипаємо перемелену каву і заливаємо водою. Потім ставимо турку на вогонь. Як тільки підніметься піна, турку необхідно забрати з вогню, але потім поставити на місце. І так кілька разів. Потім заливаємо каву в горнятко, додаємо молока і віденська кава готова. За 300 років кава стала найпопулярнішим у світі напоєм після води. Тепер ніхто не називає її напоєм диявола чи сажею. Дослідники підрахували, що щороку в Австрії люди випивають 8 мільярдів чашок кави. Це 190 літрів кави на людину у рік. Дуже багато. Та вона нікому не шкодить. Справжній віденець п'є не менше 5 горнят кави на день. І якби мене спитали, від чого у житті я ніколи б не відмовився, перше – від кохання і друге – від кави. Чутки про отруйність кави одним з перших заперечив французький письменник Вольтер. Якщо це отрута, то дуже повільна, бо я вмираю від неї уже більше, ніж півстоліття. Залишилися свідчення, що сам Вольтер випивав по 50 порцій кави на день і прожив 84 роки. Відомі люди ставилися до ритуалу кавоваріння як до священнодійства. Наприклад, король Франції Людовік XV сам готував собі каву, як і педантичний Бетховен, який завжди молов на одну порцію рівно 64 кавових зернини. На захист напою, який для багатьох став незамінним, Йоганн Себастьян Бах навіть написав кавову кантату номер 211. А як закінчилося життя самого Кульчицького, який напоїв кавою всю Європу? Це головна окраса Відня – кафедральний собор Святого Штефана. Кілька століть тому поруч нього розташовувався центральний цвинтар австрійської столиці. І саме тут з почестями поховали українця Юрія Франца Кульчицького. Сказати точно, де знаходиться його могила, неможливо. Оскільки цвинтаря зараз немає, на його місці лежить сучасна бруківка. Кульчицький помер у розквіті своєї слави. За кілька років до його смерті у Відні працювало вже дві його кав'ярні, якими керувала донька Юрія Сабіна Марія. Сам господар постійно приходив у свою першу кав'ярню під синьою пляшкою. І тішив цікавих розповідями про те, як він врятував Відень. Заслуга Кульчицького на каварняні Ниві полягала в тому, що він заснував в Відні перший засіб громадського харчування. А от дослідник історії кави Едмунд Майер висуває версію, що Кульчицький не був першою людиною, яка відкрила у Відні кав'ярню. Ми знайшли два портрети, на яких зображений Кульчицький, а потім порівняли їх. Вони виявилися різні, тому ми висунули версію, що людина на другому портреті – це вірменський купець Діодат. То були двоє братів – Діодат і Томасе. Вони жили в один час з Кульчицьким і теж продавали каву в зернах. Тому могли відкрити кав'ярню раніше за нього. Та це лише версії. У Відні Кульчицького досі шанують як героя. Адже він врятував це місто. Його вчинку городяни не забули. Через 100 років після смерті Кульчицького у Відні налічувалося вже 200 кав'ярень. Найбільша мережа належала нащадкам самого Кульчицького, онукам його доньки Сабіни Марії. Поступово рід Кульчицьких згас, але і після смерті нащадків кавового магната у Австрії продовжують працювати тисячі кав'ярень. У них готують півсотні різновидів кави. Саме тому одна з вулиць Відня вже понад 100 років носить назву Кульчицька Гасе – вулиця Кульчицького. Ми знайшли її, а на цій вулиці найбільше і найприємніше для нас відкриття.
Його могила не збереглася, але вдячні віденці поставили пам'ятник українцеві Кавоману. Ось він на горі, під номером Кульчицький ГАСе-4. На пам'ятнику бронзовий Кульчицький, одягнений у турецьке вбрання. В одній його руці таця з горнятком кави, у другій – кавник. А в ногах – трофейна турецька зброя та мішок з тими самими кавовими зернами. Багато разів каву забороняли, проклинали, але вона завжди перемагала, знаходячи собі впливових прихильників. І заслуга поширення кави без сумніву належить Юрію Кульчицькому та його фанатичній кавовій пристрасті. Ця неймовірна подія перевернула історію, вплинула на хід війни і започаткувала розвиток цілої науки. Однієї ночі на невелике козацьке військо напала орда татар. А вже за мить татари злякано тікали з поля бою. З неба на них падав пекельний вогонь. Усі вирішили, прийшов кінець світу. Насправді ж, у тому бою козаки вперше в історії використали нову таємну зброю. Минуло 4 століття, і завдяки їй людина вперше полетіла в космос. Як зі звичайної трубки з порохом ракета перетворилася на засіб завоювання Всесвіту? Ким були люди, які зробили політ у космос можливим? І чим вони пожертвували для цього? Засядько, Кибальчич, Кондратюк, Корольов. Вони розгадали загадку польотів у космос. Та за це заплатили страшну ціну. Засядько зрозумів, як полетіти на місяць. Та на нього чекала раптова смерть. Кибальчич накреслив схему першого космічного корабля. І відразу ж після цього його повісили. Кондратюк розробив траєкторію висадки космічного корабля на місяць. Та невдовзі зник безвісти. Корольов запустив у космос першу у світі ракету, а потім раптово помер на операційному столі. Всі вони пішли з життя повними сил. Ми з'ясуємо, чому їх долі складалися так трагічно. І з чого почалася ця божевільна мрія – дістатися місяця. Їх таємних знань боялися. Адже вони знали те, чого не знали інші. Кожен передавав свої відкриття наступникам. І так тривало майже 5 століть. А все тому, що у 16 столітті знайшлися люди, які проголосили, що вони можуть дістатися місяця. А це майже 400 тисяч кілометрів. Правда ж, амбітний проєкт. І ці люди були запорізькі козаки. рік. Козацьке військо на чолі з гетьманом Богданом Ружинським зненацька оточили татари. Нападники впевнені в перемозі, адже козаків удвічі менше. Та раптом татари кидають зброю і тікають геть, тому що з неба на них летить пекельне полум'я. Татари вирішили, на боці козаків сам диявол. Вони спробували читати спеціальні замовляння від нечистого, але це не допомагало. Магічна зброя козаків вирішила долю цілої війни, і татари відступили. Що це була за зброя? Рецепт її виготовлення довгий час залишався загадкою. Самі козаки називали ці смертоносні заряди літалками. Саме цих козацьких літалок, як диявола, боялися татари і турки. Вони були впевнені, літалки мають магічне походження. Тут і вас на небі щось сипеться, да, таке страшне. Ще воно, одна з них, якийсь щось там виробляє на небі, відповідно, у людини може бути страх. Пояснили, що там сиділо дуже багато ворожих, які колдували, ядра там в повітрі зупинялися, знаєте, як ефект барона Мюнхгаузена. Насправді ж ці пристрої працювали скоріше як психологічна зброя. Головне їх завдання було – лякати. Але звідки у козаків була така зброя? І як вона працювала? Щоб зрозуміти це, ми відтворили вигляд давніх козацьких ракет.
5-6 мішечків пороху вкладали у спеціальну гільзу. Потім гільзу ладнали до спеціальної установки, яка нагадувала великий нерухомий лук, і підпалювали. Ця ракета могла долати величезну на той час відстань – більше 200 метрів. Під час польоту вона вибухала стільки разів, скільки в ній було мішечків з порохом. І ефект від цих вибухів був вражаючий. Саме їх козаки і називали літалками або літаючим вогнем. Нічого подібного тоді у бою не використовували, тому вороги і справді лякалися цього козацького вогню. То першим з козаків вигадав лякати цим вогнем ворогів, залишилось загадкою. Точно відомо одне – ця зброя потрапила до козаків зі сходу. Подібні пристрої першими почали використовувати китайці ще у 3-му тисячолітті до нашої ери. Далі їх почали використовувати араби, а від арабів ця психологічна зброя потрапила до козаків. Я не думаю, що там якусь схему привезли на Запоріжжі і показали, але якийсь загальний хтось бачив, були козаки в Ірані, це ми вже зараз достеменно знаємо, як найманці, як в посольстві, вони бачили такі пристрої, бо на сході вони були дуже поширені, і сюди привозили і використовували. Саме літалки довгий час служили козакам для відлякування ворогів. Поступово про них почали складати легенди. І одна з них така – варто захотіти, і справжній козак на такій ракеті може дістатися місяця. Цю байку козаки вигадали, щоб ще більше залякати своїх ворогів. І поступово їх жарти потрапили у казки. В народі почали переповідати, як один козак до самого місяця долетів, а інший на чорті літав аж до самого Петербургу. В казках такі моменти є. Ще був реальний план. Я думаю, навряд чи чому у них своїх хлопот на землі вистачало. Часи були нехитрі, люди були віруючі. І, в принципі, змусити ворога повірити, що ти володієш якоюсь магією, якоюсь таємною алхімією, було доволі легко. Вже не стало козаків, зникли січі, давно ніхто не використовував міфічних літалок. Та якось казку про козака, який дістався місяця, почув маленький хлопчик з Полтавщини. Почув і назавжди повірив у неї. З того часу він присвятить усе своє життя розгадці тієї козацької таємниці. Його ім'я – Олександр Засядько. Нащадок запорожців вдосконалить козацькі літалки. Він відновить втрачені знання, але у старості його вважатимуть божевільним і сміятимуться з нього. Яка фантастична ідея Засядька назавжди переверне його життя. Спочатку зробить його відомим, а потім змусить його покинути все заради божевільних експериментів. 1813 року капітан російської армії Олександр Засядько нарешті побачив справжню козацьку літалку. Це сталося у Франції під час війни з Наполеоном. Її для розваги зробив нащадок одного з запорізьких козаків. Капітан побачив цей пристрій і був розчарований. Літалка, якою він марив у дитинстві, мала дуже примітивну конструкцію. То була звичайна гільза, якою стріляли з луку. А він багато років вважав її непереможною зброєю. За кілька місяців у битві під Лейпцигом Олександр Засядько побачив іншу зброю. Англійці, союзники російської армії, використали у бою ракети інженера Конгрейва. Вони були потужні і небезпечні. Могли подолати відстань у кілометр. Ось вона, його ідеальна літалка. Саме тоді Засядько вирішив удосконалити козацький винахід. Зробити так, щоб літалки значно випередили англійські ракети і стали такими потужними, щоб могли долетіти навіть до місяця. Він повернувся з війни, продав батьківський маєток і на виручені гроші почав дивовижний експеримент. 2 роки Засядько майже не бачився з рідними. Поступово він занедбав кар'єру військового. Колишні друзі вже махнули на нього рукою. Та минуло 2 роки, і він представив свій винахід імператору. Це була унікальна ракета. Вона мала латунний корпус і заряджалася порохом.
У неї була рекордна на той час дальність пострілу – майже 3 кілометри. Ось це справжня копія ракети «Засядька». Такої зброї в Російській імперії іще не бачили. Саме ракети «Засядька» допомогли Росії перемогти у турецькій війні 1828 року. Двома залпами кілька таких ракет вигнали турків із фортеці Браїлів. Згодом за допомогою ракет «Засядька» взяли Варну. На цьому і закінчилася російсько-турецька війна. Крім ракети, «Засядько» винайшов і установку, якою можна було провести залп відразу шістьма ракетами. А також сконструював пристрій для їх наведення. Мине багато років, і у Другій світовій війні з'являться удосконалені ракети «Засядька». Це будуть легендарні «Катюші». Перспективність цих ракет зрозуміли ще тоді, у 19 столітті. Так, після вдалих випробувань, ракети «Засядька» беруть на озброєння російської армії. А самому винахіднику дають звання генерал-лейтенанта. Та після успішного випробування своїх ракет, «Засядько» раптом виходить у відставку. У чому справа? Ніхто не розуміє, що він замислив. Але «Засядько» вже знав, він створить ще одну надпотужну ракету. І вона таки полетить на місяць. Те, що у «Засядька» головна якраз ідея полягала не в тому, щоб вбивати людей за рахунок цих пристроїв. Саме була якась вища мета, да, що його тягнуло в космос туди наверх. То це тут не треба доказувати, це вже давно відомо. Відповідно, якщо він вважав, що може при якимось чином за допомогою парахових ракет досягнути Вселенної, то що він помилявся в цьому? Ну що значить помилявся? Він витягнув все, що можна було витягнути, з можливості порох. Та у чому була помилка «Засядька»? Запускати свою ракету на місяць він планував з величезної гармати. Але після розрахунків на нього чекала невдача. «Засядько» виявив, для запуску потрібно так багато пороху, що під його вагою ракета просто не зможе злетіти. Тоді він почав шукати замінник пороху. І знайшов таке паливо – нафту. Але побудувати гармату, щоб вистрілити ракету до місяця, не встиг. Помер від серцевого нападу. Та його мрія не зникла. Минуло 30 років після смерті «Засядька», і світ побачив новий роман Жюля Верна. Він називався «З землі на місяць». На місяць у ньому полетіла ракета, яку запустили із величезної гармати. Такої ж, яку у своїх кресленнях спроєктував Олександр Засядько. Був це випадковий збіг? Чи Жюль Верн свідомо використав ідеї «Засядька» – невідомо. Одразу після виходу книги цей спосіб досягнення місяця науковці проголосили утопічним. Та пригоди трьох космонавтів, які з допомогою гармати таки дісталися місяця, схвилювали багатьох майбутніх винахідників. Ну що таке Луна рядом? По космічним меркам 384 кілометри. Тисячі кілометрів. Це ерунда, в принципі. Три дні польоту туди, три обратно і два там на Луні. Чепуха. А коли роман Жюля Верна потрапив до рук хлопчика з Чернігівщини, саме він зумів розгадати космічний ребус, який не зміг вирішити «Засядько». Він першим здогадався, як ракета зможе злетіти з людиною на борту. Цього винахідника сучасники називали злим генієм і дияволом, тому що він був терористом і мріяв вбити царя. У тісному підземеллі під Невським проспектом працювало троє. Двоє чоловіків подавали порошки і рідини, а блідий юнак на прізвисько Циліндр їх змішував. Від виснажливої роботи, голоду та безсоння майже у всіх траплялися запаморочення. Та тільки Циліндр не мав права втрачати пильність, бо знав, варто йому зробити найменшу помилку, як їх всіх розірве на шматки страшний вибух. Справжнє ім'я людини на прізвисько Циліндр було Микола Кибальчич. 2 роки перед цим він провів за ґратами. Відсидів за зберігання нелегальної літератури.
А після звільнення царська влада назавжди заборонила студенту-медику завершити освіту. Тепер він ніколи не стане дипломованим лікарем. Микола був у відчаї. І саме тієї миті до нього звернулися із першим замовленням. Він мав виготовити бомбу. Друзі з партії «Народна воля» знали, Кибальчич з дитинства захоплювався фантастикою. Мріяв побудувати якусь дивну ракету. Навіть розповідав, що колись людина зможе на такій ракеті дістатися місяця. Та терористам-народовольцям Кибальчич був потрібен для реалізації не такого утопічного проєкту. Просто він був чудовим хіміком, самотужки вивчив властивості вибухових речовин, експериментував з нітрогліцеріном. Робив все для того, щоб колись його космічна мрія стала реальністю. Народовольці просто використали Кибальчича. Людину, яка марила космосом, переконали, його мрія здійсниться, але не за царського режиму. Так Микола Кибальчич став революціонером і головним спеціалістом з виготовлення бомби, яка мала вбити царя Олександра ІІ. У своїй пекельній лабораторії Кибальчич виготовив 7 бомб. Перші 6 терористи використали невдало. 6 разів вони намагалися вбити Олександра ІІ. І після чергової спроби замаху від бомби Кибальчича випадково загинуло кілька десятків перехожих. Винахідник прочитав про це у газеті і розридався. Витвір його рук вбив стількох невинних людей. При тому, що він не хотів нікого вбивати. Виходить, всупереч власній волі став злочинцем. Тієї миті Микола Кибальчич вирішив звести рахунки з життям. Він наблизився до діжки з порохом, в руках тримав свічку. За мить мав пролунати страшний, смертельний вибух. Та у цей час у лабораторію зайшов його помічник. Він зупинив Кибальчича. Народовольцям терміново знадобилася нова бомба. І цей 7-й смертельний витвір його рук, здавалося, поставив хрест на мрії Кибальчича полетіти в космос. 1 березня 1881 року вибух 7-ї бомби вбив царя Олександра ІІ. Всі, хто брав участь у підготовці замаху, потрапили за ґрати. А серед них і людина, яку газети того часу називали дияволом. Той, чий витвір і вбив царя – Микола Кибальчич. Був довгий процес. Усіх учасників вбивства засудили до публічної страти. І тоді Микола зрозумів – все скінчено. Тепер він ніколи не зможе реалізувати своєї ідеї. Не побудує ракету, у якій людина зможе дістатися місяця. У нього було лише 2 тижні до страти, щоб передати свою ідею сучасникам. І він встиг. За 10 днів Кибальчич передає своєму адвокату проєкт повітроплавального приладу. Це лише 5 сторінок і 2 малюнки. Та вони зроблять революцію у науці. Кибальчич чекає на реакцію. Та минає кілька днів. Жодної резолюції. Тоді він пише прохання міністру внутрішніх справ. Просить, щоб до нього прийшов хтось із вчених, щоб він пояснив комусь сутність своєї роботи. Та ніхто не приходить. Пізніше з'ясується, що цю працю просто долучили до справи Кибальчича, так і не показавши її науковцям. А сам смертник наче розуміє це. В ніч перед стратою він прокидається, бере уламок гудзика і гарячково малює на стіні якусь схему. То була схема першого в світі керованого космічного корабля з реактивним двигуном. Космічний корабель Кибальчича мав вигляд платформи з отвором у центрі. Над цим отвором встановлювалась циліндрична вибухова камера. Горіння в ній відбувалося завдяки 2 свічам спресованого пороху. Під час польоту космонавт мав знаходитися на платформі і стежити за роботою камери горіння. Саме вона забезпечувала політ корабля. За задумом Кибальчича, ракета мала злітати вертикально, а потім, закріпившись на певній висоті, рухатися за принципом звичайного морського корабля.
Останні дні перед стратою Кибальчича турбували лише долі його дітища. Я вірю в осуществимость моєї дії. І ця віра підтримує мене в моєму ужасному положенні. Якщо мої ідеї після тщательного обговорення ученими-спеціалістами будуть признані осуществимими, то я буду щаслив і спокійно зустрічу смерть. Та останнє бажання смертника розповісти про ракету науковцям не виконали. Винахідника повісили, а його креслення оприлюднили лише 1918 року. Вони понад 40 років пролежали у його особовій справі. Справу смертника Миколи Кибальчича продовжив нікому невідомий хлопець із Полтави. У звичайному шкільному зошиті він зробив власні точні розрахунки. Втім, на батьківщині його назвали аферистом. Ніхто в його ідеї не повірив. Зате повірили американці. І саме завдяки кресленням радянського ученого-самоучки людина вперше ступила на місяць. Дивіться далі. Хто розвинув ідею Кибальчича? Які космічні пророцтва Жюля Верна вразили світ у 20 столітті? І чому Сергій Корольов так і не зміг запустити ракету на Марс? А ще спробуємо сконструювати та запустити у небо власну ракету. Точну копію корабля «Восток», на якому Юрій Гагарін облетів Землю. Два століття тому капітан Олександр Засядько вигадує спосіб, як пострілом гармати ракета може долетіти до Місяця. 1865 року схожа ідея потрапляє у роман Жюля Верна «Землі на Місяць». Минає ще століття, і роман Жюля Верна визнають пророчим. Саме він наштовхнув винахідника Миколу Кибальчича на створення першої в історії космічної ракети з реактивним двигуном. А після смерті Кибальчича його ідею розвиває студент-полтавчанин Юрій Кондратюк. В звичайному шкільному зошиті він вперше в історії людства креслить схему зупинки космічних ракет на небесних тілах. Через півстоліття саме завдяки цій схемі американцям вдасться здійснити тріумфальну посадку на поверхню Місяця. Траєкторію польоту їх корабля на Місяць вони назвуть трасою Кондратюка. Але парадокс у тому, що студент Юрій Кондратюк напише свою унікальну працю вже після смерті. Архівні документи свідчать, що Юрій Кондратюк помер від туберкульозу легень у 17 років. Але тоді виходить, що свою книжку «Завоювання міжпланетних просторів» він видав після смерті. Як таке могло статися? Як могла мертва людина писати і видавати книжки? Він спав лише по 2 години на добу. Замість ліжка йому правив великий мішок на підлозі, куди він в будь-яку пору року лягав оголеним. Він не пив і не палив. У вільний час читав або креслив, та по кілька годин на день проводив у погребі. Тільки найближчі друзі знали, що це загартування – частина підготовки організму до космічного польоту. Тому що цей чоловік був впевнений – він зможе полетіти на Місяць. Він зачитувався романами Жюля Верна, знав про ідею з гарматою Засядька, бачив схеми і креслення революціонера Кибальчича, які нарешті оприлюднили радянські газети. Та він випередив усіх винахідників. Тому що вже у 17 років самостійно розробив траєкторію польоту ракети на Місяць. Цю людину звали Олександр Шаргей. Та світу він був відомий під іншим ім'ям, за яким вимушено переховувався все життя – Юрій Кондратюк. Це трапилося 1918 року. Саме тоді командир загону білогвардійців Олександр Шаргей утік з фронту і дістався родини у Києві. Та незабаром місто захопили більшовики. Вони знищували кожного, хто мав стосунок до Білої армії. Тому мачуха Олександра, щоб врятувати пасенка, дістає йому липові документи. За шалені гроші купує паспорт померлого студента на ім'я Юрій Кондратюк. Це перевтілення рятує Олександра Шаргея від смерті,
але в майбутньому фатально впливатиме на все його життя. Для того, щоб таємницю зміни імені ніхто не розкрив, Шаргей Кондратюк змушений виїхати на Кубань. Там він, інженер, працює звичайним механіком на будівництві елеваторів. А вночі поглиблено вивчає математику, фізику, хімію та біологію. А за 3 місяці пише унікальну книгу. Вона називається «Завоювання міжпланетних просторів». У ній вчений-самоучка повністю розраховує політ корабля на місяць. Ось що пропонував у книзі Шаргей Кондратюк. Космічний корабель вилітає з Землі. Він робить кола спочатку по її орбіті. Поступово радіус цих кіл збільшується. Наблизившись до Місяця, корабель переходить на рух по його орбіті. Таку схему руху для космічного корабля Шаргей називає трасою Равлика. Пізніше американці назвуть її зірковою трасою Кондратюка. На орбіті від великого корабля відділяється маленький і сідає на Місяці. Шаргей закінчує рукопис і надсилає його до Москви. Але там друкувати книгу не збираються, адже її автор Юрій Кондратюк за документами не має навіть вищої освіти. Винахідник страждає від неможливості пояснити вченим, що він не той, за кого себе видає. І тоді Шаргей друкує свою книгу за власний кошт, але підписує її своїм несправжнім ім'ям. Так, «Завоювання міжпланетних просторів» стає книгою Юрія Кондратюка. Він не жив на Землі, він жив у космосі. Він займався своїми розрахунками. Ці розрахунки, вони не відповідали сучасним технологіям космічним. Він був вище і того часу, і тих людей, в яких він вчився. Дивовижно, книгу, яка пізніше у Штатах стане сенсацією, у Радянському Союзі ніхто просто не помітив. Учені навіть посміялися, тому що з'ясувалось, що у її автора немає вищої освіти, що він якийсь самоук, механік з елеватора. А 1933 року цей механік потрапляє за грати. Його підвів власний талант. На початку 30-х років Шаргей Кондратюк подав на конкурс проєкт будівництва дерев'яного зерносховища. І виграв його. За давнім методом сибірських зодчих, Кондратюк збудував величезне зерносховище. Без єдиного цвяху. Річ у тім, що тоді у Союзі був страшний дефіцит. Цвяхів не вистачало. І Кондратюк винайшов спосіб економного будівництва. Та замість хвалення він отримав роки таборів. За економію його звинуватили у шкідництві. Мовляв, без цвяхів зерносховище скоро розвалиться і знищить державне зерно. За це Кондратюка заарештували і вислали до Сибіру. А зерносховище, яке мало розвалитися за кілька місяців, простояло аж до початку 21-го століття. Він відсидів за ґратами багато років, а коли вийшов з табору, знову почав таємно готуватися до польоту у космос. Знову спав у мішку оголеним, тренувався, ретельно нотував нові ідеї і розрахунки. А 1941 року пішов на фронт і зник безвісти. Минуло 20 років, і наприкінці 60-х Союзом прокотились чутки. Кондратюк не загинув на фронті. Він працює на американців і готує до запуску космічний корабель «Аполло». Ці розмови про те, що, можливо, не тільки зошити потрапили в Америку, а й він, це, я думаю, не із байок. Тому що ніяких слідів Кондратюка під Москвою не знайдено. Тобто він пішов перевірити зв'язок, і зник. Подібна гіпотеза здається фантастичною. Але саме у 60-х роках американські вчені раптом знаходять у бібліотеці Конгресу невеличку книжку «Завоювання міжпланетних просторів». Звідки ця книжка, видана маленьким тиражем у Радянському Союзі, потрапила у Вашингтон, ніхто не знав. Та саме ця книга зробила космічну революцію і допомогла американцям здійснити першу висадку людини на Місяці. В Радянському Союзі офіційна
Москва, тобто офіційно Радянський Союз, вважав, що там працює Кондратюк. Це сьогодні вже якось ця тема пригасла, і кажуть, там було, не було. А тоді, в принципі, всі вірили, що це все Кондратюк, головний конструктор. Саме ідеї Кондратюка американці використають для польоту на місяць. І завдяки йому виграють другий тур космічної гонки. Але наказ наздогнати Радянський Союз у космосі президент Кеннеді віддав лише після події, яка вразила світ. 1961 року людина вперше полетіла у космос. І стався цей прорив у Радянському Союзі, а не в Америці. Дивовижно, це стало можливим лише завдяки людині, яка випередила Кондратюка, ім'я якої у Союзі було засекречене до самої смерті. Ідеї засядька Кибальчича та Кондратюка поєднав житомирянин Сергій Корольов. Лише йому вдалося розгадати загадку, над якою людство сушило голову цілих 5 століть. Саме він втілив у життя заповітну мрію людини – полетіти у космос. Та як йому це вдалося? 1938 рік. У Радянському Союзі триває судовий процес над таємною троцькійською організацією ГВРР. Одному з її лідерів, Сергію Корольову, дають 10 років каторги на Калимі. Та до цього конструктор мав бездоганну репутацію і ніколи у антирадянській діяльності помічений не був. То у чому справа? Насправді ГВРР не мала жодного стосунку до Троцького. Ця абревіатура розшифровувалась як група вивчення реактивного руху. Її учасники займалися справою нешкідливою, мріяли про польоти у космос. Лідер групи Сергій Корольов вивчав праці Засядька, Кибальчича, Кондратюка, Ціолковського. А ще захоплено читав романи Жюля Верна. Серед них його особливо хвилював один – з Землі на Місяць. Звичайно, у ньому було багато технічних помилок. Але були речі, які запам'яталися Корольову, і які пізніше прихильники письменника назвуть пророчими. Адже у Жюля Верна перед польотом на Місяць ракету випробували на тваринах. У космос запустили кота та білку. А майже через 100 років після виходу роману «Верна» 20 серпня 1960 року весь світ дізнався імена перших собак, які побували у космосі. Їх звали Білка та Стрілка. У романі йшлося і про апарати для дихання, які нагадували космічні скафандри. А сама ракета у творі Жюля Верна була зроблена з алюмінію. Наче письменник міг зазирнути у майбутнє і побачити, що стінки сучасних космічних кораблів виготовляють з дюр алюмінію. Та про всі ці паралелі дослідники заговорять пізніше. І лише завдяки тому, що батько космонавтики Сергій Корольов, попри усі тяжкі обставини і роки таборів, все-таки виживе. У 30-х роках Корольов з друзями марили про польоти на Марс і намагалися сконструювати свою першу ракету. Саме тоді групу молодих конструкторів помітив заступник наркому з військових і морських справ Михайло Тухачевський. Він і дав розробникам завдання – на час забути про космос і присвятити себе створенню нової зброї – реактивних ракет. Та 1938 року Тухачевського раптом проголошують ворогом народу. За сфабрикованим доносом його називають керівником таємної троцькійської організації, а невдовзі розстрілюють. НКВС репресує всіх, хто був пов'язаний з ним. І в першу чергу Сергія Корольова та розробника ракетних двигунів Валентина Глушко. Тухачевский, над ним все это дело висело. А поскольку они его были ближайшие сотрудники, вот, и он, и Глушко, то по этому секретному, будем говорить, по доносу секретного сотрудника его арестовали. Корольов и Глушко, ясно, что они никакими врагами не были, бо їм не до цього було. Вони політикою не цікавилися, ідеологія їх ніколи не цікавила. Вони були фанатично віддані своїй справі, тобто створити ці ракети, піднятися в космос, завоювати, залишити своє ім'я для історії людства. Ось що їх цікавило.
Проте і Корольова, і Глушка звинуватили у шкідництві. Вирок – 10 років каторги на Колимі. Невідомо, чи почув би світ прізвище Корольова, якби не атомне змагання між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. 1945 року США випробовують новий вид зброї – атомну бомбу. Сталін розуміє, що у наступній війні Радянський Союз програє, якщо не зробить кроку у відповідь. І лише тоді згадують про в'язня Сергія Корольова. Його звільняють і ставлять нове завдання – створити таку ракету, яка зможе подолати відстань від Союзу до Америки з ядерною боєголовкою на борту. Корольов розуміє, така ракета зможе не просто долетіти до США, але й піднятися у космос. І тоді, 1954 року, він пропонує новому генсеку Микиті Хрущову свій план – запустити на орбіту Землі штучний супутник. Хрущов вважав, що треба здійснити такий проект, треба запустити штучний супутник Землі з ядерною зброєю, щоб він завис над Америкою, і коли треба, значить, бомбардувати Америку, і то, що вони весь час боялися, і там навіть хотіли запустити, щоб інтернаціонал там весь час передавався, ну, тобто лякати. 1957 року один за одним в космос запускають штучні супутники. Радянські газети пишуть, невдовзі настане ера космічних поїздів, а на місяці з'являться цілі міста. У піснях співають про сади на Марсі. Школярі вчать назви супутників. Я пам'ятаю, коли в 57-му році вперше був запущений супутник Землі. Я пам'ятаю, як ми хлопчиками шукали ці супутники в небі, в нічному небі серед зірок. І як ми раділи, коли побачили, коли ми цей супутник бачили. Наші супутники вращаються вокруг Землі і ждуть. Когда появятся рядом с ними американские и другие спутники и составят содружество спутников? Та чомусь ніхто не знає імені людини, завдяки якій вихід у космос став реальністю. У Радянському Союзі особа головного конструктора досі засекречена. А 12 квітня 1961 року мрія усіх дослідників космосу стала реальністю. Того дня інформаційне агентство ТАСС повідомило приголомшливу новину. Радянський космонавт Юрій Гагарін здійснив політ у космос. На ракеті «Восток» він облетів навколо Землі. Це маленька копія ракети «Восток». Її виготовили фахівці з ракетного моделювання спеціально для нашого експерименту. І зараз ми спробуємо повторити запуск, який вразив світ 1961 року. Нас консультує дослідник та історик космосу Володимир Панахно. Неймовірно, але ще не так давно ці креслення були абсолютно засекречені, а зараз вони доступні навіть школярові. Такі ж креслення в інтернеті можна знайти? Так, можна. І не тільки креслення, навіть розгортки готові, за якими можна віддрукувати і зібрати модель. В основі космічної ракети Корольова «Восток» була бойова ракета Р-7. Вона мала висоту 16-поверховий будинок, була діаметром близько 10 метрів, а важила більше, ніж пасажирський потяг. Ракета складалася з трьох основних ступенів. Після того, як згорало паливо, вони послідовно відокремлювались від основного корпусу ракети. Таким чином, наприкінці польоту ракета була набагато легшою. Управління кораблем «Восток» здійснювалось автоматично, хоча при бажанні ним міг керувати і сам космонавт. Кабіна космонавта була водночас і спусковим апаратом. При посадці вона відділялась від основної ракети і викидала парашут. Це була сфера діаметром близько 2 метрів, захищена жаростійким матеріалом для безпечного входу у атмосферу. Наша ж конструкція ракети – паперова. Двигуни працюють на пороху. Та як і справжній «Восток», наша ракета складається з кількох ступенів. Вони мають відокремитися у повітрі, коли ракета злетить на висоту 100 метрів.
Останні приготування. Ми вкладаємо в ракету-парашути так звану систему порятунку. Завдяки їй усі частини ракети зможуть повернутися на Землю неушкодженими. Після цього вмонтовуємо двигуни. Складаємо частини докупи. Ось і все. Наша ракета готова, і ми їдемо її випробовувати. Можна я візьму? Так. Ось і наш космодром. Звичайне поле за містом. Подалі від людей та ліній електропередач. Тут облаштовуємо стартовий майданчик. Для того, щоб ракета полетіла вертикально, кріпимо її до металевого стержня. Під'єднуємо систему запалення двигунів. Далі розгортаємо дистанційне управління пуском двигунів, щоб запустити ракету з безпечної відстані. Здається, усе готово. Фінальний відлік. Ключ на старт. 3, 2, 1, пуск. Та пуск. Красота. От вона. Наш пуск відбувся успішно. Все як у справжньої ракети. На висоті частини від'єднуються, і космонавт повертається на Землю на парашуті. Приблизно за такою ж схемою відбувся політ 12 квітня 1961 року. А за ним і десятки інших пусків, які космонавти пам'ятатимуть усе життя. Взагалі-то космічний політ – це насправді це суцільний стрес. От, стрес буквально у всьому, і в фізичному розумінні, з точки зору фізичного сприйняття, і з точки зору того, що там з чим людина стикається в космосі. Після польоту Гагаріна в космос Радянський Союз тріумфує. Країні вдалося випередити у космічній гонці свого найбільшого конкурента – Сполучені Штати. 25 мая 1961 року виступив Кеннеді і сказав: «Американська нація, ми проиграли світом все, що угодно, і неізвісно, як пойдуть народи всього світу, по якому путі розвитку – по капіталістичному або по дуже уж привлекательним наші були успіхи». Після приземлення Гагаріна Нобелівський комітет двічі пропонував Радянському Союзу назвати прізвище геніального конструктора, який втілив у життя мрію поколінь. Та Микита Хрущов відповідав: політ у космос – це досягнення радянського народу. Тому екс-в'язень Сергій Корольов так ніколи й не отримав Нобелівської премії. Та сам конструктор з цього приводу, здається, не засмучувався. Тому що після приземлення Востоку він збирався втілити у життя наступний, грандіозний проєкт – збудувати унікальну ракету для експедиції на Марс. Всім казалось, що вот этот вот уровень ракетної техніки настільки високий, що ще немного, вот-вот-вот, і ми от прорвемося на Марс. А потім Венера, Луна рядом. У новому міжпланетному кораблі Корольова мало бути усе для тривалого польоту космонавтів. Адже летіти до Марсу потрібно було 7 місяців. На борту планували окремі кімнати для кожного з екіпажу, медпункт, тренажерний зал, душові кабінки, бібліотеку та навіть тваринну ферму. Такий величезний корабель запустити з Землі було неможливо. Тому його збиралися складати на земній орбіті з готових частин модулів. А для їх транспортування розробили ракету Н-1. Аналогів їй не було. Вона важила 2000 тонн та була заввишки із хмарочос. 1965 року роботу було майже завершено. Всі випробування на Землі пройшли успішно. Ракета Н-1 була готова до польоту. Та стається непередбачуване. Микита Хрущов наказує Корольову терміново переробити Н-1. Він дізнався, що американці готуються першими висадитися на Місяць. Тепер, щоб випередити їх, нова ракета Корольова повинна вивести на орбіту корабель для польоту не на Марс, а на Місяць. Сергій Корольов виконує наказ та полишати свою ідею не збирається.
Вдень він працює над пристосуванням ракети до польоту на місяць, а вночі продовжує розрахунки для експедиції на Марс. Але до запуску своєї найбільшої ракети Н-1 конструктор не доживе. Того дня на Корольова чекала елементарна операція на кишківнику – видалення полипів прямої кишки. Вона мала тривати чверть години. Та несподівано, просто під час операції лікарі виявили пухлину, яку через необачність не помітили на обстеженні. Запідозрили рак. Вирішили терміново вирізати частину прямої кишки. Та під наркозом пацієнт почав задихатися. Йому спробували вставити в горло трубку для вентиляції легень. І не змогли. І ще під час допитів у 1938 році Корольову розтрощили нижню щелепу. І її неможливо було достатньо відкрити. Сергій Корольов помер на операційному столі. Корольов пішов з життя у 59 років. А одразу після смерті його ім'я нарешті розсекретили. Радянська пропаганда перетворила Корольова на щасливчика, людину-легенду. Утім, після смерті конструктора запустити його останню ракету нікому так і не вдалося. А 1969-го змагання між двома наддержавами припинилися. Американські космонавти побували на Місяці і виграли космічну гонку, випередивши Радянський Союз. Це сталося завдяки розробкам Юрія Кондратюка і заточним співпадінням з романом Жюля Верна. У творі «Із Землі на Луну» вигадана ракета називалась «Колумбіада», а основна частина американського корабля «Аполло» мала назву «Колумбія». У романі на Місяць полетіли троє космонавтів. В історичному польоті на «Аполло» теж було троє членів екіпажу. І нарешті корабель в романі стартував із Флориди, неподалік від мису Канаверал, на якому через 100 років після вигаданих подій у книзі Жюля Верна відбувся історичний запуск місячного корабля «Аполло». Так велика мрія перетворилася на реальність. А маленький крок людини став величезним стрибком для всього людства. Цілих 5 століть люди шукали спосіб побувати у космосі і дістатися місяця. Цю ідею проголосили ще запорізькі козаки для того, щоб залякати своїх ворогів. А у 18 столітті в неї повірив генерал Олександр Засядько. І саме ця ідея переслідувала всіх його наступників – Кибальчича, Кондратюка та Корольова. Кожен з них зробив свій внесок у розвиток космонавтики. У космічній гонці Радянський Союз виграв завдяки ідеям конструктора Сергія Корольова. Сполучені Штати взяли реванш і виграли битву за місяць завдяки розробкам радянського вченого Шаргея Кондратюка. І зрештою, усі винахідники таки зустрілися на місяці. Зараз на його зворотньому боці є кратери Засядька, Корольова, Кибальчича, Кондратюка, Ціолковського. Серед багатьох прізвищ на місяці є й кратер Жюля Верна. Людини, яка своїм романом розбурхала фантазію цілих поколінь мрійників. І завдяки якій політ на місяць із казки став реальністю. Ця жінка здійснила революцію у чужій для себе країні. Королева Франції Анна Ярославна. У 11 столітті саме вона навчила французький двір читати і писати, подарувала французам лазню і змусила під час трапез користуватися виделками. Анна будувала монастирі, листувалася із самим папою Римським. Піддані чужої колись для неї Франції обожнювали її і називали Рудою Агнесою. Та сама королева все життя страждала від вибору. Поруч із нею було двоє чоловіків – король і його ворог, якого усі називали дияволом. Законний чоловік і кохання всього життя. Обидва змагалися за любов королеви. І вона віддала перевагу другому. Музика.
Все у її житті починалось як у казці. Був батько, великий князь, були розкішні палати, слуги. А сама вона була принцесою. Однією з трьох сестер і улюбленою донькою великого князя Ярослава Мудрого. Здавалося, на неї чекало казкове життя. Але казка скінчилась, коли їй виповнилось 20 років. Старша сестра Єлизавета вийшла заміж за короля Норвегії. Молодша сестра Анастасія стала королевою Угорщини. А на середню Анну Ярославну чекав далеко не казковий шлюб із старим, змученим чоловіком. І життя у дикій, відсталій країні. Такою в 11 столітті була Франція. І саме Анна мала зробити цю державу великою. На початку 11 століття Європа була схожою на великий подрібнений пиріг. Франція, Італія, Німеччина, Британія вели безкінечні війни за укріплення королівської влади. Тут і там спалахували бунти опозиційних феодалів і селян. Послабилась і влада Великої Візантії. Лише на сході Європи існувала велика об'єднана держава, в якій не було війн і де всі любили короля. Це була Київська Русь і її правитель – князь Ярослав Мудрий. Породичатися з ним мріють всі королі Європи. Він уже видав заміж двох доньок. З батьком у Києві залишалася середня Анна. Він шукав для неї найкращого з чоловіків і наймогутнішого з королів. За тисячі миль від Києва на троні сидів 50-літній змучений чоловік – король Франції Генріх І. Його владу ось-ось скинуть розлючені феодали. І серед них найперший претендент на престол – граф Рауль де Валуа. У країні за жорстокий норов Валуа називають «дияволом». Усі злякано очікують на страшне кровопролиття. Причина повстання проста. У короля досі немає дружини і дітей. А отже, немає кому передати владу у разі смерті. Здається, ще трохи і Генріх І назавжди втратить престол, а можливо і життя. Неймовірно, але короля врятувала жінка. Французи називали її Агнеса Руда, і в свої 20 вона стала запорукою державної влади у Франції. Її розумом захоплювався сам папа Римський, і з нею узгоджували усі державні питання. Ким же насправді була ця Агнеса Руда? Нам вдалося знайти унікальне зображення цієї жінки. Художник намалював його вже після смерті королеви. Воно збереглося у великих французьких хроніках. Це єдине зображення жінки, яка прославила Францію. Вона народилася в Києві. Донька київського князя Ярослава Мудрого – Анна Ярославна. Найвідоміша королева Франції. Але як їй вдалося врятувати короля та чужу для себе країну? Франція, 11 століття. Влада короля під загрозою. Щоб утримати її, Генріху І потрібно терміново одружитися. А від його дружини вимагається лише одне – народити хлопчика. У чому ж проблема? Невже королю складно було знайти дружину? Виявляється, так. Одружитися він може лише з принцесою. А всі королівські родини у Європі того часу буквально переплетені спільними шлюбами. І всі принцеси сусідніх держав – фактично двоюрідні сестри і тітки Генріха. Є лише одна надія – донька великого мудрого князя Ярослава з Києва. Когда Генрих подбирал себе будущую жену, он, как человек слабый, подбирал себе женщину, которая могла бы стать его соратником. И он знал, что Анна, будучи просвещенной, мощной, динамичной натурой, он действительно о ней много уже знал, был наслышан,
то он стремился заполучить себе такую жену. Залишався тільки один сумнів, чи віддасть за нього Ярослав улюблену доньку. Адже про її красу та розум ходять легенди. Але врода Анни Генріха не цікавить. Завдяки шлюбу із русинкою він уникне гріха перед церквою, отримає здорового нащадка та заручиться підтримкою могутньої Київської Русі. Та посольство короля привозить із Києва невтішну звістку. Князь Ярослав не хоче віддавати за нього свою улюблену доньку. У Парижі 12 століття жило 12 тисяч людей, а в Києві 50. Ось вам показник того, що робилося. Франція була слабосила, маленька країна. Вона була розділена на який-небудь бургундський герцог був набагато сильніший, ніж король. Це вулиця Ірининська, яка знаходиться поблизу Софіївського собору. І саме тут, 10 століть тому, стояв знаменитий палац – Великий Ярославів двір. У ньому зростала Анна та її сестри, а їхнім вчителем був Інок Іларіон, в майбутньому знаменитий митрополит київський. Княжни вчилися арифметиці, співу, історії, малюванню. Знали грецьку і латинську мови, розумілися на медицині. Батько готував з доньок не просто добрих дружин, але освічених майбутніх правительок. І він не помилився. Усі його доньки стали королевами. Старша Єлизавета одружилася з королем Норвегії, молодша – з королем Угорщини. А для своєї улюблениці Анни батько готував особливого нареченого. Він розраховував віддати її за цісаря Римської імперії Генріха III. Тому з легким серцем відмовив послам французького короля. Але сталася несподіванка. Італійський цісар раптом відмовився від одруження, а французький король продовжував наполягати на шлюбі. У відчаї король Франції принижується вдруге. Він знову засилає сватів до Києва. Неймовірно, але цього разу отримує згоду руського князя. Анна Ярославна таки приїде до Франції і візьме шлюб із Генріхом. Та тільки король не знає, що насправді її обранцем стане зовсім не він, а той, чиє ім'я у його країні бояться вимовляти вголос. Не знала цього й сама Анна Ярославна. Вона поїхала до Франції з надією. Сподівалась, що її обранець – красивий мужній лицар, що на неї чекає тепла зустріч, освічений двір, поети, лірники, літературні розваги. Все, що було при дворі її батька. З цією надією княжна подолала 2000 кілометрів. На це пішло цілих 2 місяці. Княжий кортеж проїхав Краків, Прагу, Регенсбург, переправився через Дунай. Дорогою наречена короля старанно вчила французьку і читала. З собою Анна везла багатий посаг, коштовні тканини, килими, хутра, золоті монети і безліч цінних книжок з батьківської бібліотеки. А серед них найціннішу, яку готувала у дарунок своєму нареченому. Саме з цієї книги і почались пригоди Анни у Франції. Саме на ній відтоді присягатимуть на вірність народу всі французькі королі. Та що у цій книзі було такого особливого? Далі у програмі. Який сюрприз приготувала нареченому княжна Анна Ярославна? Чому її перше бажання ледь не викликало скандалу? І про що молода дружина так ніколи і не розповіла своєму законному чоловікові? Наречені зустрілися у старовинному французькому містечку Реймс. Анна здалеку побачила королівський почет. Попереду їхав пишно вдягнений вершник. І тоді русинка вперше здивувала французів. Утомлена після виснажливої дороги, вона по-хлопчачому стрибнула на коня і помчала вперед. Назустріч своїм стражданням.
У наш час Генріх би вважався чоловіком у розквіті сил. Але в 11 столітті середня тривалість життя була меншою, тому 50-літній Генріх вважався вже підстаркуватим старим дівцем. Ну, він був старий і немічний. Я думаю, що вона побачила і подумала, ой, господи, що це за опудало таке в короні? Ось приблизно так вона мала відповідь. Старий, мовчазний і похмурий. Такого Анна побачила нареченого. Генріх зійшов з коня, поцілував їй руку. Він не збирався закохуватись у цю жінку. Та краса Анни все вирішила за нього. До їх побачення для короля Генріха був важливий більше навіть зв'язок батька Анни з Візантією. До того ж, її сестри були одружені з європейськими королями. Загалом, це було важливе сімейство і дуже багате. Вважають, що княжна Анна привезла з собою до Франції багато золота. Все це, звісно, впливало на короля. Але він не сподівався, що ця дівчина, його наречена, буде ще й дуже гарною і незвичною. Всі спогади у хроніках говорять про сучасний стиль її поведінки. Вона поводила себе сучасно і незалежно. Тому пишуть, що король, коли вона приїхала на коронацію, відразу закохався в неї. Наречені увійшли у Реймський собор Святого Христа. На весілля зібрались тисячі підданих Генріха. Вони хотіли хоч одним оком поглянути на чужинку, яка невдовзі стане їх королевою. А коли побачили, захоплені зашепотіли: «Прекрасна Агнеса Руда». Церемонія мала відбутися за традиційним сценарієм, та сталося непередбачуване. Анна рішуче відмовилася присягати на вірність Франції на латинській Біблії. Вона ж православна, отже і присягатиме на руському Євангелії, яке привезла із собою. Це викликало загальне обурення, і весілля було під загрозою. Та Генріху був потрібний цей шлюб за будь-яку ціну. І Анна знала про це. Її перше прохання король виконав, поступився нареченій. Майбутня королева Франції вінчалася як православна і присягнула на вірність Франції на слов'янському Євангелії. Прежде всего, этот поступок говорит о том, что она была воспитана в вере. То есть вера, само слово говорит, ты должен быть верен тому, что ты выбрал, верен своим принципам. И это проявилось в ней, как в христианке. То була перша перемога Ярославни у чужій країні. А книга, яка допомогла їй самоствердитись, назавжди залишилась у соборі. Пізніше французи забули, хто привіз її сюди, і почали називати Реймським Євангелієм. Та з того часу на ньому складали присягу всі королі Франції. Аж поки до Реймсу не приїхав Петро І. Він і розкрив французам очі, розповів, що мова їхнього Євангелія – руська. На вінчанні Анна присягнула на вірність Франції. Та коли вона приїхала до Парижу, вжахнулася. Невдовзі Ярослав Мудрий отримав від доньки лист. Анна скаржилася батькові. «У яку варварську країну ти мене відіслав? Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі. Що ж так вразило королеву Анну?» Першим її шокував власний чоловік. Тому що під час вінчання він поставив під її підписом хрестик. Розумниця Анна через усю Європу везла десятки книжок, щоб подарувати їх своєму чоловікові. А виявилося, що він не вміє ані читати, ані писати. І не він один. Ніхто з придворних також не володів письмом. Вихований у Київській Русі, просто обурював французький список лицарських чеснот. Бути гарним наїзником, вміти плавати, битися на мечах, метати списа, полювати та грати в шахи. За цим списком виходить, що лицарю зовсім не обов'язково вміти читати та писати. Якщо у тогочасній Франції освічені чоловіки були лише серед духовенства, то освічених жінок не було взагалі. Друге відкриття, яке Анна зробила при дворі –
французи не миються. Не було жодних лазень, нічого крім мисочок, де мили руки і обличчя. Воду не любили і навіть боялися її. Тому що вважали джерелом різних хвороб та епідемій. Париж було маленьке місто, я вам казав. Страшенно брудне. Значить, не було ні каналізації. Все це нечистоти на вулицю виливали, там, значить, і все от таке. Собаки бродячі ходили. Ми думаємо, що Київ був чистіший. Ми так думаємо. Бо знаходили залишки київського водогону вже, знаєте. Можливо, не набагато, але був чистіший. Далі ви побачите, як Анна здійснила революцію при дворі. Про що її попросив Папа Римський. І чому король не зрадів появі свого нащадка. На Русі у цей час були лазні і звичка тримати тіло у чистоті. Тому перше, що зробила Анна при дворі, подарувала французам руську лазню. І потихеньку власним прикладом почала вчити Францію митися. Спочатку придворних дам, а потім і їх чоловіків. І лише тоді власного чоловіка. Генріха вона побоювалася і після весілля намагалася навіть уникати. Та коли нащадки Галлів при дворі звикли митися, вони виявили, що бути чистими дуже приємно. Наступний її крок при дворі теж сприйняли як революцію, а спричинила її виделка. Справа в тому, що французи тоді їли руками. Анна ж привезла із собою набір столового посуду. За обідом вона вразила весь двір. Її ледь не звинуватили у чаклунстві. Але виявилося, що так їсти зручніше і набагато практичніше. Руки-то залишаються чистими. Мине кілька років, і французи звикнуть до цієї жінки. Вони пробачать її вільну поведінку і нежіночий спосіб життя. Пробачать, що вона любить коней, полювання, бої та книги. А невдовзі її почнуть називати людиною, яка керує фігурами на шаховій досці. І поважатимуть більше, ніж короля Генріха. Чим же їй вдалося підкорити цю чужу країну? Вона строїла храми, вона створювала бібліотеки, вона створювала школи, вона боролась за те, щоб люди відповідали християнським принципам. Це була найвірніша тактика на той момент. Мине небагато часу, і Анна вже співправителька. Її підписи з'являються на багатьох державних документах. На деяких актах та наказах Генріх навіть робить приписку «Зі згоди моєї дружини» або «В присутності королеви Анни». Але чому із жінкою короля почали радитися з найважливіших питань? Суворий, вічно заклопотаний Генріх нервував. Він не чекав від цього шлюбу нічого особливого. Сподівався лише заспокоїти підданих народженням сина і у разі потреби попросити у Ярослава Мудрого військової допомоги. Та культурна революція, яку здійснила у його володіннях ця жінка, шокувала Генріха. Спочатку його дружина була рішучою, непокірною, владною. Такою, як її батько, князь Ярослав. Але була вона і мудрою, тому що плакала у чужій країні недовго. А коли висушила сльози, зробилася лагідною, шанобливою. Почала приходити на королівські наради. Насправді ж із Генріхом їх поєднав не шлюб, а державні справи, які вони почали вирішувати разом. Ее почитали как человека, который стремится не к тому, чтобы получить только личные выгоды и удовольствие от своего положения, а стремится к тому, чтобы окружение и все вокруг, чтобы ее государство процветало. Это было уже ее государство. Анна стала единою жінкою, яка розтопила серце французького короля. А ще єдиною жінкою у середньовічній Європі, яка листувалася із самим папою Римським. Ми чули, в жіночих грудях міститься чоловіча сила доблестей. Ти застосовуєш силу суворості до злобно упертих, а у решті добрих справ виявляєш почуття обов'язку і королівської гідності.
з листа папи римського Миколи II королеві Анні. Для середньовічної Франції цей лист став сенсацією. Але написав її папа з однією метою – нагадати Анні, що вона має народити королю сина. Всього листів від папи римського було 4. Це неймовірна честь. Взагалі, Анна Ярославна стала першою жінкою Франції, якій писав сам папа римський. Однак, у перших 3 листах він натякатиме, хвалитиме та повчатиме. А от 4-й лист назавжди перекреслить життя королеви. Невідомо, чи на Анну подіяв лист папи, чи то вона самотужки порозумілася з Генріхом, але папське прохання молодята виконали. Влітку 1053 року Анна врятувала французьку монархію. Нарешті народила королю сина. Хлопчика назвали Філіпом. А потім Анна врятувала монархію ще двічі. 3 роки поспіль вона народжувала Генріху синів. Так у палаці з'явилися 3 брата, 3 майбутніх короля – Філіп, Робер і Гуго. Тепер король Генріх міг не турбуватися за свій рід, але сам щасливий батько чомусь почувався невесело. Він намагався не помічати того, про що перешіптувався весь двір, але не міг. Варто думати, що середньовіччя було таке цнотливе вже, знаєте, що так, всі всього дотримувалися. Взагалі, оці зв'язки на стороні, то була буденна річ. У всіх підряд. А річ у тім, що Анна виконала свій подружній обов'язок. Тепер вона виховувала синів, та серце її було не з королем. Юна королева занадто багато уваги приділяла його найбільшому ворогу, блискучому лицарю, невихованому і владному чоловіку, якого при дворі називали дияволом. Це був граф Рауль де Валуа. Вона знала цього пихатого дворянина з самого приїзду до Франції. Вперше, коли Анна побачила його, він лише зухвало глянув на неї. Вдруге – вклонився. А втретє – королева закохалася. Цей чоловік надто відрізнявся від Генріха. Мужній, стрімкий, він у чомусь нагадував їй батька – Ярослава. Хто був цей дворянин, Анна дізналася значно пізніше. І тоді злякалася. Це був лютий ворог Генріха. Той, кого за неповагу до церкви називали дияволом. Але вдіяти із собою Анна вже нічого не могла. Їх бачили разом за світською бесідою. Та погляд Рауля видавав усе. Він любив цю жінку, хоча вона зруйнувала його мрії – самому посісти престол. Главная іпостась женщины в действительности – это возвысить мужчину, поднять его. При том, что де Валуа был человеком деспотичным, мощным, сильным. Это была мощная натура, он был грубоватым. А Анна сделала его мягким, нежным и добрым человеком. В тот момент, когда она была рядом с ним, он перевоплощался. Генріх здогадувався про їх стосунки. Він не спав ночами, намагався тримати Анну завжди поруч з собою, залучав її до всіх державних справ. Але вдіяти нічого не міг. Анна, всупереч власному бажанню, стала прокляттям для обох чоловіків. Генріх ніколи не відзначався, як можна судити з його життя, оцією войовничістю, запалом, лицарством таким, чи рицарством. А то, у того було все навпаки. То був справжній такий, знаєте, мужчина, такий рицар, весь закутий у броню, там, в шоломі з пір'ями, то, знаєте, не тільки така молода і недосвідчена жінка могла закохатися, а могла й більш така матрона вже літня. У всіх 3 були дивні стосунки. Генріх пильнував дружину, Рауль схиляв її до втечі. А сама Анна вирішила, вона кохає Валуа, але залишиться вірною своєму чоловіку. В дівчинки з дитинства внушалася ідея о том, що вона должна возлюбить мужа свого, яким би він не був. Поэтому Анна, будучи благообразною християнкою, своєобразно любила Генріха і була йому вірна.
Так тривало 10 років. Встигли підрости сини короля. Папа Римський встиг надіслати Анні ще одного листа. А у ньому натякав, їй потрібно припинити стосунки з цим відступником – Раулем де Валуа. І Анна вдруге послухала папу. Вона розірвала стосунки з Раулем. Заборонила собі навіть думати про нього. Роздратований граф, щоб помститися королеві, одружився. Але мине 2 роки, і він пошкодує про це. Далі у програмі. Чому король Генріх раптово коронує свого 7-річного сина? За що Рауля де Валуа покине законна дружина? І як королева Анна стане першою в історії жінкою-правителькою Франції? Тим часом король Генріх воював. Йому потрібно було зміцнити державу, звільнити її від повстанців. Ну, у нього головна проблема – це феодальна опозиція. Це оці барони на чолі з Раулем де Крюпі де Валуа. Ото була проблема. Які хотіли скинути його з престола і поставити когось із своїх з цієї ліги. Можливо, сам Раулі хотів. Ось це була його головна і, я думаю, єдина велика проблема. Доки Генріх на війні, на Анну повністю лягає виховання дітей і управління державою. А невдовзі на неї посипалися нещастя. У Києві помер батько, князь Ярослав. Анна хотіла поїхати додому, але раптом невідома хвороба вразила її середнього сина Робера. Хлопчик помер. А поки невтішна Анна оплакувала його, на Русі почались міжусобні війни. Її рідні не змогли поділити батьків престол. А чоловік повернувся з війни і раптом наказав готувати велике свято. Дивовижно, король Франції дав наказ коронувати свого старшого сина Філіпа. А хлопчику тоді було лише 7 років. Для чого була ця поспішна коронація? Чого так боявся Генріх? Генріха мучили страшні передчуття. Останні тижні він не міг заснути від болю. Відчував, смерть ходить десь поруч. Його душила злість. Дружині Анні всього 27 років. А з ким вона залишиться, якщо його раптом не стане? Який чоловік зійде на його престол? Він здогадувався, хто це може бути. І тому, змучений ревнощами, Генріх коронує свого 7-річного сина, щоб зберегти владу за власними нащадками. Він перечув свою близьку смерть. Мине лише рік, і країною прокотиться трагічна звістка. Король Генріх помер від серцевого нападу, а його остання воля здивувала всіх. Опікункою свого сина він призначив її, королеву-мати. А це тоді було заборонено законами Франції. Право бути опікуном та керувати країною мали лише чоловіки. А тепер, фактично до повноліття Філіпа, престол вперше мала посісти жінка. Так Генріх попрощався з дружиною. Віддав їй всю владу. Тепер вся країна була у її руках. Анна могла повністю змінити хід історії Європи, спробувати самотужки об'єднати Францію, запровадити православ'я, зробити своїм союзником Київську Русь. Але вона не зробила нічого. Навпаки, тимчасово відмовилась від влади. Вона розуміла, що вона може зараз втратити все. Вона може втратити трон, і діти її можуть не бути претендентами на цей трон. Може бути заговор, може бути переворот, може бути все, що угодно. Щоб берегти себе і дітей, королева оселяється у королівському помісті Сан-Ліс. Там вона власним коштом починає будувати монастир Святого Вінсента. Подейкують для того, щоб спокутувати гріх перед померлим чоловіком, вгамувати пристрасть, яка і досі жила всередині неї. Країною вона керувала на віддалі, віддавала накази, підписувала угоди, усе це у своєму замку. Сини зростали, а одного дня сталося диво. Їх мати,
королева Франції раптом зникла. Дивіться далі. Скандал. Загадкове зникнення королеви Франції. Хто насмілився викрасти її? І чому Анна не опиралась цьому викраденню? Що розлютило папу Римського і як здійснилась дівоча мрія княжни Ярославни? Того дня Анна, як завжди, поцілувала дітей, сіла на коня та поїхала на полювання. Але ввечері додому не повернулася. Про королеву не було чутно кілька місяців. Де вона перебувала весь цей час, не знав ніхто. Відомо, що він на полюванні її вкрав. Викрав. Ну, за домовленістю, ясно, що було. Бо не було ні бійки ніякої, ні поножовщини, нічого не було. Він її викрав і відвіз до себе в замок Крепі. Минуло кілька місяців, і у Європі вибухнув страшний скандал. Всі дізналися, що вдова короля Франції покинула дітей і безсоромно повінчалась з одруженим чоловіком. Її обранець – Рауль де Валуа. Жорстокий, деспотичний чоловік і заклятий ворог покійного короля. Тоді від папи Римського надійшов останній лист. Та адресований він був не Анні, а Раулю. У листі папа назвав графа дияволом-спокусником, відлучив його від церкви і наказав відіслати королеву назад до її палацу. Рауль де Валуа одружився з іншою жінкою, королевою, але своїм чинком він офіційно знечистив попередню дружину. За цей зухвалий вчинок його й засудила церква. Рауль тільки усміхнувся на цей лист. Він чекав на королеву довгих 10 років і не збирався її нікому віддавати. Всупереч забороні церкви Анна жила у замку Рауля ще кілька років. За цей час вона добудувала монастир Святого Вінсента і, як свідчать її підписи на державних документах, допомагала сину Філіпу правити країною. Та її репутація королеви була зіпсованою назавжди. Анну довгий час засуджували і виправдовували. Та минув час, і зрештою всі, навіть діти, пробачили їй. Если взглянуть в современность, то мы можем увидеть вот такую девочку, как девочку-отличницу, хорошо воспитанную, умную и добрую, которая влюбилась в бесшабашного хулигана. И когда он сделал какой-нибудь плохой поступок, она бросается и говорит: «Нет, нет, он хороший, вы просто не знаете, он очень хороший». Возможно, было также у нее с де Валуа, когда она стала близка с ним, в силу обстоятельств, она уже почувствовала, что она отдана этому мужчине, и дальше она хотела возвысить этого мужчину, и это ей удалось. Дітей з графом у Анни не було. Проте Францією ширилися чутки, що саме Рауль є справжнім батьком її синів, що вони були коханцями ще тоді, коли був живий король. Анна не зважала на ці плітки. Натомість разом з незаконним чоловіком сюди супроводжували маленького короля. Хто насправді був батьком її дітей? Цю таємницю королева назавжди забрала з собою в могилу. 20-річну доньку Ярослава Мудрого Анну віддали заміж за французького короля Генріха I. Вся Європа захоплювалась її красою та розумом. Анна народила королю довгоочікуваного спадкоємця Філіпа. Проте після смерті чоловіка вона шокувала Францію, одружившись з його найзаклятішим ворогом Раулем де Валуа. Цей шлюб засудили навіть діти королеви, а папа Римський відлучив графа від церкви. Але закохані продовжували жити разом. Їх розлучила трагедія. Разом вони прожили 10 років. У цей час Анна вперше почувалася щасливою. Та якось, повернувшись із замку сина Філіпа, вона раптом застала Рауля мертвим. Він помер, як і король Генріх, від серцевого нападу. Вона вдивлялась у обличчя Рауля і звинувачувала у його смерті себе. Спочатку чоловік, тепер коханий. Чи не вона принесла їм нещастя? Після смерті Рауля Анна усвідомила, тепер у неї не залишилось сенсу жити. Із замку графа де Валуа Анна повернулася до свого сина
Філіпа. Але там на неї уже ніхто не чекав. На той час старший син вже офіційно став королем і встиг одружитися. Тому порад матері він більше не потребував. Стара і самотня, покинута королева мати. Вона більше не ставить свої підписи на документах, з нею не радяться, не шукають її підтримки. Піддані забули про свою руду Агнесу. Раптом Франція знову, як і 25 років тому, стала для неї чужою країною. Вона втратила інтерес відчасті к государственним ділам, ко всему. Вот. Но жизнь есть жизнь, жизнь берет свое. Она вынуждена была жить, она вынуждена была участвовать во всем. Она помогала своим детям, она помогала Филиппу. Вона живе у помісті в Сен-Лісі, але вже не виїжджає на улюблені кінні прогулянки. Відвідує свій монастир. А найбільше їй хочеться ще раз перед смертю побувати у рідному Києві. Останній підпис Анни, який зберігся, датований 1075 роком. А потім сталося щось дивовижне. Одного дня Анна Ярославна, королева Франції, зникла. Насправді, так, да, вона почувалася незатишно і зникла. Зникла вона просто. Де вона жила останні роки, ніхто не знає. І вже не дізнається. Далі у програмі. Де померла Анна Ярославна? І як їй вдалося врятувати улюблений собор свого батька Софію Київську? Що пов'язувало королеву із Жанною Дарк? І яке відношення до неї мав англійський вчений Чарльз Дарвін? Про останні роки і місце поховання Анни достеменно невідомо. Серед місць, де могла знаходитися її могила, називають Київ, Париж, Реймс та Сен-Ліс. Точно відомо лише одне. Вже після смерті королева Анна зробила ще одне диво. Допомогла врятувати улюблений собор свого батька – Софію Київську. Київ – 30-ті роки ХХ століття. На місці Софійського собору за наказом Сталіна архітектори повинні зробити велику урядову площу. А сам собор для цього планують знищити. Заперечень істориків і мистецтвознавців ніхто не слухає. Давня святиня Київської Русі ось-ось може злетіти у повітря. Та за кілька днів до запланованого знищення собору у справу втручається французька сторона. В той самий час був зруйнований Михайлівський собор. Гинули видатні пам'ятки мистецтва. Тому наше консульство звернулось до радянського уряду із проханням не руйнувати собор, який побудував батько нашої королеви Анни. І комуністи погодились залишити святиню. Інакше вони б зіпсували дипломатичні стосунки з Францією. Так Анна через тисячоліття допомогла Києву. І хоч ніхто не знає, де її могила, королева не зникла. Всередині ХХ століття англійський антрополог Френсіс Гальтон зробив сенсаційне відкриття. Він дослідив родовід свого дядька, творця теорії еволюції видів Чарльза Дарвіна, і дійшов вражаючого висновку. Виявилося, що видатний англійський вчений Дарвін веде свій рід від королеви Анни Ярославни. Він – прапрапраправнук її молодшого сина Гуго. Київський мистецтвознавець Наталя Крутенко багато років досліджувала родовід королеви Франції і склала унікальну схему її родового дерева. Тоді з'ясувало, що саме від Анни Ярославни ведуть свій рід 11 королів династії Капетів, 13 з династії Валуа, 7 з династії Бурбонів. А її останній нащадок – король Людовік Філіп Орлеанський. Він правитиме країною до самої Французької революції. А ще одного нащадка Анни Ярославни Карла VII свого часу врятувала від смерті Жанна Дарк. Вона очолила військо короля і за нього розпочала війну з Англією. За нього вона пішла на вогнище. Королеві Анні таки вдалося змінити історію цілої країни. Вона та її діти
зробили Францію потужною, розвиненою державою. І французи пам'ятають про це. Проте у житті Анна змушена була зробити вибір між владою і коханням. І жіноче серце обрало кохання. Її щастя тривало лише коротку мить. Та ця мить була вартою того.